Він не любив самопіару та завжди ставив на перше місце людяність, а уже потім посадові завдання. У Києві презентували документальну стрічку про Дениса Монастирського. Колишній міністр МВС трагічно загинув 18 січня в Броварах. Тоді гелікоптер з усім керівництвом міністерства зазнав авіатрощі неподалік дитячого садка. Жертвами трагедії стало 14 людей. Сьогодні вранці в Броварах на Київщині розбився гвинтокрил. Через падіння гелікоптера поблизу дитячого садочка загинуло керівництво МВС України. Авіатроща, яка забрала життя 14 людей, серед них одна дитина. 18 січня в Броварах неподалік дитячого садочка падає гелікоптер. На борту керівництво МВС, включно з тодішнім міністром Денисом Монастирським. Усі трагічно загинули. З кінця травня друзі, колеги та рідні Дениса Монастирського працювали над документальною стрічкою про останній рік життя міністра. Прем'єра картини відбулася напередодні в столиці. Для фільму записали десятки інтерв'ю. Кожен поділився, ким для нього був загиблий та чому важливо зберегти пам'ять про цю людину. Кажуть, що в житті треба мати щастя, мати таких друзів, хоча б на бодай короткий період часу. Я щаслива, що в моєму житті був такий щирий, відданий патріот. Громадянин, міністр, просто неймовірна, світла, високопорядна людина, щирий друг Денис Анатолійович Монастирський. Крім спогадів друзів та колег, основою для стрічки стали відео щоденники очільника МВС. Сьомий день війни. Кожен день я вже говорив, як останній. 14-й день війни. Сьогодні Пасха. Потеряв счет дня війни. Нужно глубокое понимание жизни, смерти и цели в жизни, смысла жизни, чтобы не окунуться в это отчаяние, которое нас усердно затягивает каждый момент сегодняшнего дня. Це записи, які Денис Монастирський щодня надсилав своїй дружині, аби в моменті закарбувати певні емоції та відчуття. Це відео, яке він записував і надсилав своїй дружині Жанні Вікторівні. І Жанна Вікторівна люб'язно погодилася передати нам ці матеріали. Вона не просто їх передала, вона фактично вклала частину свого серця в цей фільм. На думку авторів стрічки, найбільшим відкриттям для глядачів буде особистість Монастирського насамперед як звичайної людини, а не як міністра. І ключовою рисою, яка розкриватиметься в документальному фільмі, стане його людяність. Денис Монастирський завжди дивився на проблеми через призму людей. Тобто він не просто, там, наприклад, стояло питання про евакуацію, йому не просто потрібно там, не знаю, евакуювати таку-то кількість людей. Він завжди цікавився, як ці люди будуть евакуйовані, що вони відчувають. Як буде забезпечений цей процес, куди вони потраплять. Тобто оця людяність, вона була присутня в усій його діяльності. І саме таким людяним його побачать в нашому фільмі. Побачити ж повний фільм можна вже сьогодні в ефірі марафону «Єдині новини». Прем'єра запланована на 11 годину вечора. Недаремно так сталося, що саме в цей час я обійняв цю посаду. Можливо, для цього саме часу і готувалася моя доля і все моє життя. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко, Факти, ICTV, «Єдині новини».